Александр Иванович, что, юморист, улыбайся, да? Так начинается наша поездка, да, Саня? Что ты, посмотри на него, он длинный. У него глаз подбит. Ваня, покажи бицуху, ну что ты прыгаешь, покажи, покажи бицуху. Рюха, дивися, о там це свадьба. Грифа, грифа, Ваня, покажи грифа. Рюха, твоя свадьба. Ну, едем, едем, начинаем ехать. Че, опоздал за державности, мы едем за него пізніше. Я не опаздывал. Ты просто на полтрачи запрошу пізніше. Начинаем нашу поездочку. Вирушаем. Вирушаем поездочку. Саня, напутствие на дорогу. Напутствие. Я не знаю, что день, а ты что скажешь? Нет, ты еле влазишь в кадр. Так, давай, вот там, да? Бро. Ваня, погнали. Окей, погнали. Де? Андрюха за рулем. Там. Показывай. Work it out. Got a gang of cash and it's going all over the bar. Now work it out. And it's going fast cause I feel like a superstar. Now work it out. And you may not have it, the might have just broke the law. Now work it out. It's your time to grab it, to make this whole thing yours. Now work it out. Hey, said our husband's work is never through. We making it cause we make it move. The only thing we know how to do. Ваня, сьогодні дощовий день, падає дощ. Неінтересно вроді би, що ти думаєш? Все дуже класно. Класно, правда? Красиво. Да, класний город. Дуже класне місто, дуже класна компанія, класний світбол, все класно. Да, Деня, ти доповниш, Ваня? Краков! Давай біжам! Кит! Yeah. Oh, man. That was a picture. No. Trick me. Ваня, що це таке? Розкажи нам. Де сам? Сверху. Оце я знімаю. Це 12 апостолів. Класно видно так. Що? Прикольно так. Дуже гарно. Класно.
там можна цілий день бути. І це Вавіль. Вавіль в місті Краков. Ваня, що ти думаєш про цей замок? У мене немає слова, не мав мови. Це просто дуже-дуже гарний витвір мистецтва, архітектури. Я просто шокірований цим всім. Дуже-дуже класно, незважаючи на погоду. А тепер дивись на це все і скажи одним словом це. Безмежно. Thank you.
much. Thank you. You're welcome. You're a great guy. We're very happy that we meet you here and we know you. So I'm excited, man. I got new friends. So we'll help the world, man. Cool, cool. Good job. Итак, я, Денис, Ваня, Денис, покидаем наших украинских друзей. Покидаем. Все, прощайте. Не покидаем. Все, Деня, прощайся, я буду снимать и едем. Аривидерчи. Аривидерчи, все, давай. Пока. Соланечка. Не мучай тут цього. Все, Дима. Все, давай, Саня. Давай. Все, я помню про це. Хорошо. Все, надо. Все, Андрюха. Ты проходишь.